Доброго вечора. Студія доповіла просто нам така. Люди, які, чесно кажучи, такі далекі від Бандери і Шухевича, як я від Марса, не буду казувати хто. Але сьогодні вони, я так зрозуміла, потрапили в тренд і вирішили собі про Бандеру і Шухевича поговорити як про героїв. Вони мали 5 років, попередній президент, для того, щоб зробити Бандеру і Шухевича героєм. А щодо 14 жовтня, яке стало святом, це основний припис програми Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І мені дуже сумно, що сьогодні в студії, або навіть на скайпі, нема моєї колеги Оксани Савчук, яка є... пані Ірино, ми її запрошували до скайпу, поки що вона не може з нами поспілкуватися. Цієї постанови, це друге, і врешті третє. Не можна оце все так скидувати гамузом, потрапляючи на цю хвилю, яка для мене насправді є примітивною попсою. На зразок там герой і Петлюра, герої Скоропадський, і треба дуже добре вивчити вчинки Скоропадського, щоб його відносити до цього пантеону. Але я би хотіла говорити про сутнісні ще речі, а не ж ті, які використовують політики у своїх дріб'язкових інтересах, перед тим маючи всі можливості, але нічого не зробивши для того, щоб Бандера і герой були героями. Я би хотіла процитувати вам видатного англійського філософа-мораліста Карляля, який казав, що герої, що потрібний не лише герой, але світ вартий його, який би не виглядав як одна суцільна маса льохаїв. Так от ця значна маса льохаїв сьогодні або рабів перефарбовується у червоно-чорні кольори. І, власне, суспільство має бути дуже вимогливе до них. І має ставитися до них із великим застереженням. Бо коли мені Ірина Луценко розповідає про боротьбу окунівців з ПАТ, у мене до неї запитання, якого лиха 23 лютого 2014 року вона не голосувала за скасування мовного закону Ківалова-Пісніченка. Далі, якщо вона нам тут розповідає, що вони боролися за свою державу, то вони ту державу проголосили 30 червня 1941 року. І по цілій країні встановлювали адміністрації. А тепер чи надасть звання Зеленський Бандері і Шухевич? Якщо він це зробить, це буде його дуже правильно. Він багато кого тоді, особливо з тих, які кидаються сьогодні, неймовірно, захищати Бандеру і Шухевича, я їм абсолютно не довіряю, намалює хрестик на їхній політичній дорозі і правильно зробить. А для всього українського суспільства я би хотіла активно побажати відкривати для себе діяльність Бандери і Шухевича. І нема чого говорити тут про всіх, а треба говорити передусім про ці дві персони. І не робити так, як робив Ющенко, як робив Луценко. Бо Ющенко надав звання Бандері 22 січня 2010 року, а перестав бути президентом, здається, 10 лютого. Це те саме, як Порошенко ухвалював мовний закон, коли вже насправді був другий тур президентських виборів. Тому я сподіваюся, що ця постанова Оксани Савчук, моєї колеги Свободівки, реально в Верховній Раді, зіпреться на тих людей, які не використовують Бандеру і Шухевича у своїх дрібних політичних інтересах. Інтересах власних льохаїв, про яких і говорить великий Карляєв. Ірина Фаріон, як завжди, гостро. Пані Луценко, будете ви реагувати? Там було кілька закидів, ваш бік. Не пам'ятаю, чому я не голосувала. Я вважаю, що я голосувала. Може, в Ірини Фаріон якесь інше бачення табло на Верховній Раді на голосуванні. Але я можу сказати тільки одне. В неї може бути своя думка стосовно мого відношення до Шухевича чи до Бандери. Я зараз сижу перед нею як матір сина, який в перші дні окупації нашого Сходу 5 разів писав заяву, ночував в воєнкоматі. Пішов артилеристом і в самі важкі періоди. Це був серпень, це був вересень, це був жовтень, це був листопад 2014 року. Самі гарячі періоди. Це був Іловайськ, це було вбивство, це були матері, які їхали до Маріуполя. Перед нею сидить жінка, яка була волонтером всі роки і по сьогоднішній день допомагає кіборгам і діткам, які залишилися сиротами, і їхнім матерям, і їхнім жінкам, автором закону, який допомагав нашим ветеранам проходити реабілітацію, починаючи від психологічної, закінчуючи матеріальною допомогою.
авторка закону про домашнє насильство, де особливу увагу приділялися вирівненню ситуації з нашими воїнами, які повертаються з фронту. Тому можна багато критикувати. Головне – дії. Ще раз повторюю, герої були і герої будуть. Це на сьогоднішній день величезний урок на державність для Зеленського. Президент Порошенко стримав 14-му війну навалу на кордоні української держави. Побачимо, що зробить Зеленський, пильно заглядаючи Путіну в очі. Зі сторони Порошенка було зроблено дуже багато кроків законодавчих, ті, що я сказала, через постанови, через укази, через призначення відповідних свят, відзначень, через визначення відповідного статусу і соціальних можливостей для наших героїв і наших захисників. Але при всій повазі до Ірини Фероон, вона звинуватила Порошенка в тому, що це, власне, він винен за Іловайськ. Мені дивно чути цю розмову, коли ми говоримо зараз про героїв України і коли ми говоримо про країну-агресора і, власне, про Путіна, тої країни, яка напала на українську державу. Не ми перлися в Росію. Власне, Путін і російська армія через своїх представників, через маріонеток в Донецькій, в Луганській областях напали на українську незалежну державу. Тому я би все-таки вважала, при всій повазі до Ірини Фаріон, звинувачувати в Іловайську в першу чергу підступність Путіна як агресора, про якого Байден сказав, що він є вбивця на весь світ. Насправді, я хотіла б пояснити українцям зв'язок між тим, за кого вони голосують без відповідального усвідомлення, аналізу, а що ті люди зробили до того, наприклад, Охматдиту. От ми 10 років, я є членом опікунської ради Національної лікарні Охматдит. І от зараз хочуть до 30-річчя відновлення незалежності відкрити помпезну лікарню. Хоча її неможливо відкрити. Хочуть освоїти майже 1 200 000 000, і ми з членами опікунської ради Оксаною Корчинською, Вікторією Сюмар, Марією Іоновою, Олею Кудієнко намагаємося зараз пояснити владі, що просто під те, що є на складах, закупити обладнання, і те, яке, можливо, не відповідає потребам, величезні ризики, що потім діти, тому що це наші, ми платники податків, вони не матимуть якісного обладнання в пацієнтоорієнтованій лікарні, яку президент назвав «Космос». Не піаром треба думати, як відкривати лікарню, а як зробити так, щоб ця лікарня служила потім роками. І оце от простий приклад. Ми всі батьки, в нас є діти, і ми прекрасно розуміємо, що діти потрапляють, особливо з всіх регіонів, коли вже такі складні випадки – їдуть до Києва. То я хотів б закликати і використати ваш ефір для того, щоб закликати Зеленського не допустити дерибану оцих корумпованих чиновників, які вже собі придивилися, як без тендерних процедур, відповідно до цього закону, що на святкування незалежності 5,5 мільярдів, ніби під таким сосом. Але, повертаючись до питання, тут не просто питання в рейтингах, питання взагалі в тому, чи є в Україні державники, до яких в суспільстві була б довіра. Тому що справжнє лідерство – це готовність бути на задньому плані майбутніх лідерів. І коли ми подивимося на ці партії, які зараз є, чому в суспільство є великий запит? Тому що вони хотіли би бачити, щоб партії, які тут представлені, вони виставляли і робили всередині конкуренцію і показували, що вони мають наступників. Чому це важливо? В консервативній партії в Британії не було вічної Тетчер. Тетчер після 10 років управління прем'єр-міністра, причому за всі її здобутки, її потім її ж партія відправила у відставку. І ви можете уявити, наприклад, в Європейській солідарності, чи в Батьківщині, чи в іншій, щоб була прозорість, коли з'являлися би інші лідери, до яких була би довіра, і ці рейтинги були би інші. Зараз громадськість говорить про те, що потрібен новий закон про політичні партії, де партії будуть інститутами, де буде можливість ухвалювати рішення прозоро, де звичайні партійці будуть відчувати, що вони впливають на ці рішення, де приватне фінансування теж буде розуміння, хто як і фінансує. Тому в нас виходить так, що є олігархічні телеканали. І на цих телеканалах показують тих, кого хочуть розкручувати. А давайте приберемо от взагалі з того списку, хто є, а поставимо просто нові, взагалі, абсолютно інші люди, на яких є запит. Хай це роблять ці партії, проведуть всередині праймеріс. І нарешті покажуть, що є інші люди. Не можуть у нас 30 років незмінними бути. Очевидно, що йде саботаж того, щоб держава дочекалася свого Вашингтона, там, не знаю, свою Голдомейр і так далі. Це величезне питання до тих, які зараз є лідерами партій,
Чи вони навічно, чи вони готові всередині проводити певне обговорення і давати суспільству? Давайте говорити про дитячі. Але «Голос» запропонував нові обличчя і нові персони. Так, але це, от я якраз до «Голосу» хочу дійти. «Голос» – це теж, коли от Андрій говорив про парламент 10-го скликання. Я можу уявити, що ті ж самі спонсори «Голосу», вони зліплять черговий інший політичний проект, який займе цю електоральну нішу. Вони будуть ті ж самі олігархи, які забезпечили телеканалами. Знайдуть чергового шоумена, який буде влаштовувати концерти і їздити по всій країні, який вже раз був в парламенті, потім пробув 2 місяці і пішов, а потім знову вирішив, що він може там очолювати політичну силу. Тому в мене просто є заклик до українських громадян і, очевидно, до політичних сил так само. Для того, щоб ми не бачили такі от рейтинги і не дивувалися, чому з одної сторони є запит, але чи готові ті політичні сили, які є, пропонувати українцям всередині своїх же ж партій інших людей, досвідчених. Я не хотів сказати, що це нові обличчя, я хотів сказати, що це досвідчені люди, які відповідають критеріям державників, мають вже за собою конкретні результати роботи і так далі. Ну і звісно, те, що відбувається, наприклад, там, не можна узурпувати патріотичне середовище, чи сказати, що ми всі об'єднуємося довкола однієї персони і так далі. Це так само ця хиба, яку ми бачимо в Петра Олексійовича, яка заганяє всю країну. Ну, я, наприклад, чесно скажу, коли власники телеканалів вирішують, а якщо ти критикуєш когось, кого пускати, кого не пускати. І в мене теж є питання, чому, наприклад, там деяких я не бачу на патріотичних телеканалах людей, але ОПЗЖ і присутні і так далі. Тому я за те, щоб не було оцього псевдопатріотизму і консервації ситуації. І тоді, я думаю, що коли українці будуть бачити, що в нас всередині політичного класу є спроможність соціальних ліфтів і партії будуть забезпечувати вибір, тоді, можливо, матиме інші рейтинги. У нас ефірний час вже потроху добігає до кінця. Софія Кудина, Ірина Луценко, Мельничук теж тримав руку, коротко, якщо можна. Я хотіла би сказати, що те, що зараз прозвучало, нові, кращі, найкращі, всі старі мають піти. Це кожних виборів так ні, є. Я просто кажу, що це дуже небезпечна сьогодні нових. Риторика. На прикладі нових, красивих, непомильних ми сьогодні отримали монотреш у Верховній Раді. І мені дуже прикро, Ганно, що ти сьогодні звинуватила передовсім Порошенка. Ти не звинуватила Зеленського, ти не звинуватила нікого іншого. Ми не закликаємо об'єднуватися з нами. Ми закликаємо до діалогу хоча б якогось. Софія, але якщо всі будуть говорити, що Порошенко винен, а про Зеленського що говорити, бо він такий, який він є, в тому є найбільша проблема. А мені би хотілося, та мене ти не можеш звинуватити, що я стара влада Софія, і якась не така. Софія, я відмовилася від списку Порошенка в 2019 році. Після ефіру в лютому тут Порошенко заборонив мене на телеканалі «Прямий». Просто-напросто. Оце і є підхід. ОПЗЖ на каналі і «Прямий» є, а нормальних людей немає. На «Прямому» ми з тобою зустрічалися. Я тобі розказую, що давай після... будемо говорити правду. Ми з тобою дуже багато разів на зустрічалися на «Прямому». Я не збираюся взагалі бувати. Але я висловила свою думку. Питання в тому, що сьогодні зі всіма твоїми претензіями до Порошенка, з моїми заувагами, в нас нема варіантів, треба сідати і працювати разом. Бо буде у нас моноконставір і буде ура.